Сьогодні в Україні День національної поліції. Саме 4 липня 2015-го на Софійській площі Києва склали присягу перші патрульні. Правоохоронців нині привітав президент України. Сказав, що вони не лише забезпечують правопорядок і рятують людей, а й проявляють героїзм у боях. Бойові підрозділи національної поліції воюють у зоні бойових дій на сході України. Окремо Володимир Зеленський відзначив роботу підрозділу «Білих янголів», які евакуюють мирних жителів із прифронтових населених пунктів. За час повномасштабної війни вже майже 850 працівників Національної поліції України відзначені державними нагородами. Четверо поліцейських званням Герой України. Із них троє, на жаль, посмертно. Ми маємо пам'ятати, що безпека для всіх в нашому суспільстві завжди базується на особистому ризику, на особистій сміливості тих, хто захищає суспільство.